Зачекай, блядь, треба виразі накласти. Давай байки без нам. Тисячі слів, тисячі слів. Потім, блядь, треба їх розкласти. Очі червон, безпонтові дні. Не зміни раціон, ночі безсонні, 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 безпонтові дні. Це ті самі бліді, тут і сюди дворами ходять. Досить, очі червоні не вкотре, це норма, давно вже хоумі. Приймаю моно, толку ноль, шукати резони. Про що документалка? Про реп. Про реп?